Сьогодні Україна святкує День Незалежності. День, який відраховує довгих півроку, 6 місяців з тієї миті, коли ворог вирішив у нас відібрати свободу і вже вдруге підло напав на нашу землю. У цей День Незалежності ми продовжуємо боротьбу за мирне, чисте небо, за вільне, за краще майбутнє. Ми обов'язково переможемо і відстоїмо свою незалежність. Слов'янськ – це Україна!